11:16 за Києвом. Ми продовжуємо живий етер на 4-му телеканалі. І далі говоримо про таке. Люди мають почуватися захищеними. Про таку мету Національної поліції розповіє очільник Ігор Клименко. Каже, хочуть не лише протидіяти злочинності, а й постійно взаємодіяти з населенням. Одним з найуспішніших проєктів минулого року став поліцейський офіцер громади, який реалізується у співпраці з нашими міжнародними партнерами. Якщо коротко, то це поліцейський, який несе службу в об'єднаних територіальних громадах, у сільській місцевості та невеликих містах. Він відкритий для людей, особисто знає жителів та їхні проблеми, надає якісні поліцейські послуги для створення спільного безпечного середовища. На сьогодні цей проєкт запроваджено в 7 областях та охоплює 206 об'єднаних територіальних громад, де проживає близько 2 мільйонів осіб. Тим часом довіряють поліції. За даними опитувань, 45% українців. Відповідне дослідження у грудні минулого року провели Фонд «Демократичні ініціативи» та соціологічна служба Центру Разумкова. Однак не йме віри правоохоронцям. Така сама кількість людей. Експерти з реанімаційного пакету реформ кажуть, більшість респондентів не мали особистого досвіду спілкування з поліцією. Ви теж можете долучитися до етеру, відповівши на запитання дня. Сьогодні воно звучить так. Ви довіряєте поліції? Якщо так, довіряєте, телефонуйте 0800 500 411. Якщо ні, набирайте 0800 500 422. Підсумки голосування підіб'ємо у програмі «Повечір'я» о 19:20. Ну а події дня, що на часі, будемо обговорювати з гостем нашої студії. Це Руслан Синельников, політичний експерт. Пане Руслане, вітаю вас. Доброго дня. Ну що ж, давайте тоді і ви одразу відповідь на запитання, яке адресуємо нашим глядачам щодо довіри до поліції. І теж, до речі, цікаво, щодо цифр, які озвучували в етері, то в експерти з реанімаційного пакету реформ казали, що більшість респондентів, які позитивно ставилися до правоохоронних органів, до поліції, власне, не мали такого досвіду спілкування і такого тісного контакту у вирішенні тих чи інших ситуацій. Прошу, будь ласка. Важко сказати про збільшення, наприклад, довіри до поліції, тому що мали бути якісь, скажімо так, зміна діяльності, мали бути якісь відчутні результати, мало бути підвищення відчуття безпеки для громадян. І, відповідно, коли б на вулицях було тихо, спокійно і громадяни відчували, наприклад, після виклику швидку реакцію, а особливо після реакції складання протоколу, якісь подальші наслідки для злочинців, то, відповідно, довіра могла б зростати і можна було б говорити про те, що щось в країні міняється. Поки що, на жаль, крім патрульної поліції, яку всі помітили, досить складна ситуація з слідчими, досить складна ситуація з оперативними групами. Тобто, можна сказати, що реформа поліції не закінчена, вона, так би мовити, десь так оголошена, але немає тих результатів, яких очікували громадяни. А таким чином це не підвищує довіру, відповідно, про довіру поліції, тут ми бачимо половина на половину, мабуть, більше половини все ж таки не довіряють поліції. Ну, а чому зупинилися, реформувавши ось патрульних, і далі не просунулася реформа? Для того, щоб реформи робити, потрібно бачити спочатку системне бачення, тобто до чого ми йдемо. Кінцеву мету, кінцева мета і поетапний план її досягнення. Якщо ж завдання було отримати гранти чи, наприклад, отримати фінансування від міжнародних організацій на нові патрульні машини, на нових патрульних поліцейських, їх швиденько навчити, зробити конкурс і на цьому все фінансування і вся активність закінчилася, то, напевно, про слідчих, про саме переатестацію старих міліціантів в нових поліцейських трошки призабули і переатестували тих старих, які були. Багато професійних слідчих, які б могли працювати, пішли з міліції, в поліцію не перейшли, а багато тих, кого б не можна було переводити в поліцію, залишилися, знову ж таки, на місцях, тому що, ми знаємо, що в армії, що в поліції є більше критеріїв не професійна діяльність, а служіння своєму начальству. До речі, щодо кількості нових людей, які прийшли вже в нову поліцію, особливо серед патрульних, ми пам'ятаємо, який тоді був бум, і робили селфі, і все, але теж пригадайте, як люди почали йти зі служби. Хтось нарікав на зарплатню, хтось інші, власне, мав підстави піти. Тобто навіть в реформованій цій частині поліції все одно знайшлися недоліки, які
які змушували людей, які дійсно, можливо, прийшли за покликом душі, серця, свідомості, своїх, можливо, якихось там життєвих переконань дійсно служити. Але в результаті сама система, навіть нова, так, змусила їх піти. Зараз яка ситуація? Ну, це, мабуть, треба в поліції запитати звіт саме про результати роботи нової поліції, тобто саме патрульної поліції, і про результати саме, от, скажімо, кінцевий результат, до чого дійшли на даний момент по реформуванню поліції, саме як змінилися кадри, ну, нехай навіть за останніх там 6-7 років, скільки йде реформа поліції. Мені здається, що і зараз вона продовжує йти, і зараз ті ж самі кадри роблять ту ж саму реформу. Мені здається, що важливіше було все ж таки на етапах проміжних, там протягом року, там півроку, 2 роки робити якісь атестації, якісь звіти для того, щоб бачити, що змінилося і в який бік міняти. Ми знаємо, що є дуже багато побито патрульних автомобілів, що є ряд хабарництва, тобто зафіксоване хабарництво при зупинці водіїв там на дорозі. Ну, в багатьох випадках є такі відеофіксації. Є ті моменти там непрофесійної підготовки, наприклад, на реакцію тих ж самих порушників. Ми бачили, як порушників ганяли по всьому Києву, щоб їх зупинити в той час, коли мала бути швидка професійне блокування, не завдавати небезпеки перехожим і водіям на дорогах. Тобто багато тих змін, яких чекали громадяни, їх не відбувається, і через це все ж таки аналіз ситуації, підсумки і, можливо, якісні зміни в цій реформі мають бути, бо інакше довіра до поліції не буде зростати, якщо не буде відчутних якісних змін. Ну що ж, щодо поліції, дещо пізніше поспілкуємося і долучимо до нашого етеру Катерину Бутко, активістку всеукраїнської організації «Автомайдан». Почуємо ще і її думку. А ось щодо, якщо взяти навіть патрульних, теж пригадайте, яка кількість, ось візьмемо до уваги столицю, коли, здається, на Софійській площі тоді урочисто складали присягу після того селфі-буму, скільки патрульних автомобілів їздило Києвом, мене це дійсно, направду, вражало. Бувало, що за 10 хвилин на Майдані Незалежності, там, на Хрещатику можна було побачити дуже багато автомобілів, потім їх ставало менше, менше і менше. Напевне, має бути якась таки безпекова доцільність, яка кількість автомобілів має бути в якому районі і з якою швидкістю вони мають приїжджати на виклик. І, звичайно, при реформі поліції, от це системне бачення мало б сказати, що чи це автомобілів достатньо, чи їх забагато, чи їх замало. Як реагують на виклик, там, наприклад, 102, як реагують на ті чи інші, наприклад, події, які відбуваються на вулиці без виклику, тому що ми знаємо, що багато, наприклад, кримінальних ситуацій не доходять до виклику, наприклад, там крадіжки на вулиці, там різні розбійні напади, всілякі хуліганські вчинки, вони можуть бути навіть без виклику 102. І в цій ситуації яка кількість цих патрульних автомобілів? Напевно, є якась наукова статистика, як це працює в інших країнах. Як, наприклад, працюють копи в Сполучених Штатах, як працюють, наприклад, поліцейські в Франції там, чи Німеччині, як там тримає порядок, ті ж самі розвинуті країни, Японія, там, Південна Корея, і Ізраїль той же самий. І в ситуації з нами нам не треба було сліпо копіювати когось, але якісь наукові результати, як має працювати патрульна поліція, мали бути застосовані і перевірені на практиці. Якщо б вони на практиці давали гарні результати, це можна було б з врахуванням українського досвіду розвивати. Якщо ми бачимо, що їх там то багато, то мало, в першу чергу потрібно запитати громадян, і, напевне, опитування воно це покаже, як їм сприяють поліцейські, наприклад, в забезпеченні безпеки кожного громадянина. На зв'язку з нами Катерина Бутко, активістка всеукраїнської організації «Автомайдан». Вітаємо вас, Катерино. Доброго дня. Дякую, що зачекали. Заразом ми почули частину нашої розмови. Хотілося почути вашу оцінку діяльності МВС і Національної поліції. Якщо говорити про реформу поліції, то на якому вона етапі? Тому що теж можна почути багато нарікань, мовляв, вона є незавершеною. Прошу, будь ласка.
Ну, вона однозначно є незавершеною, тому що єдине, що відбулося, по суті, це реформа саме патрульної поліції, яку провела Хатія Деканаїдзе і Ева Згуладзе ще до того, як вони були звільнилися. Тобто, фактично, це єдине, що відбулося, тому що переатестація, яка була такою гучною, активною, і про цих цифр дуже багато кажуть, вона фактично провалилася, так як в деяких місцях і регіонів відсоток звільнених поліцейських він був 2-3, до 4%. І якщо я не помиляюсь, це десь середній по Україні є 4%. Звичайно, це не може відповідати дійсності. І так само провалилась та ж реформа і силового блоку. Той самий Беркут є просто зараз переназваним батальйоном спецпризначення. Тому якщо ми кажемо про реформу, ми можемо говорити лише про реформу патрульної служби. Всього далі, на жаль, цього, на мою думку, реформи не відбулося поки що. Пані Катерино, вам, вашим знайомим, чи доводилося мати справу з новою поліцією і, можливо, поділитися враженнями від спілкування з новими копами нашими? Ну, звичайно, так. І я можу сказати, насправді, тут ми бачимо і можемо порівнювати поліцію, яка була там відразу 4 роки, 3 роки тому, коли вони з'явилися. Зараз є як плюси, як мінуси з'явилися, але фактично всі там рейтинги довіри, всі тонкі ставлення людей до поліції, воно в першу чергу піднімається завдяки саме патрульній поліції, тому що наразі це, звичайно, є краще саме ця ланка, ніж те, що відбувалося раніше до цього. Дякуємо, пані Катерино. Катерина Бутко, активістка всеукраїнської організації «Автомайдан», була з нами на зв'язку. Пане Руслане, а ось постать міністра пана Авакова, наскільки в ставленні до поліції грає вирішальну роль? Або ж взагалі не має значення пан Аваков і довіра до поліції? Ми бачимо, що уряд помінявся, а міністр внутрішніх справ і там міністр фінансів залишились на своїх місцях. Це означає про незмінність курсу, про незмінність кадрів, які, скажімо, перейшли з уряду Гройсмана до уряду Гончарука. Стосовно, як це впливає на поліцію, звичайно, для пересічних громадян, які звикли звинувачити у всьому перших осіб, звичайно, це збиває рейтинг, і люди очікують, якщо, наприклад, людина нова приходить, то будуть якісь швидкі, якісні зміни і потрібно показати результат. Якщо все залишається на місцях, що перші керівники, що керівники підрозділів, що керівники в обласних, там, районних центрах, то, звичайно, в людей є швидше недовіра до того, що щось буде змінюватись і все залишиться так, як і було 5 років тому. Ну що ж, будемо рухатися далі до інших тем. Отже, як працює Офіс протидії рейдерства, показав Володимир Зеленський. До президента звернувся режисер Юрій Ляшенко, який протягом 10 років не міг потрапити у помешкання, оформлене як спадщина від двоюрідної сестри. Згідно з часовими показниками, на відео до голови держави громадянин прийшов об 11:40, а вже о 5:45 вечора власник потрапив до своєї квартири. Це стало можливим завдяки новому Офісу протидії рейдерству. Дзвонимо міністру юстиції. Так, дзвонимо міністру юстиції, можемо, у них же там новий центр відкрився протидії рейдерству, може ми там зараз. Да, з'єднайте, будь ласка, з Малюською. Алло. Денис, привіт. Ну, у нас ситуація з рейдерським захватом квартири. Да? Ми хочемо приїхати тоді в цей центр, який ви відкрили. Ага, все. Ми поїхали тоді. Давай. Давай. Ну, поїхали. Да? Да, Поїхали. Зазначимо, що події відбувалися минулого місяця, оскільки орендарям, які винаймали квартиру, дали час виїхати до 30 грудня. Нагадаю, Офіс протидії рейдерству відкрили наприкінці 2019-го, і його основним завданням тоді міністр юстиції Денис Малюська назвав швидкий і справедливий розгляд скарг людей, майно яких захопили незаконно. Ну, ось цікавий досвід цього чоловіка, режисера, який звернувся, бачили, сиділи з президентом, але
теж, а чи кожній людині є можливість ось так вирішити швидко, звернутися до президента, щоб президент позвонив міністру юстиції і сказали, все, виїжджаємо в офіс. Ось це відео, це для чого? Це показати, що все-таки цей центр працює, але люди, які на практиці стикнулися з рейдерством і дійсно там роками, десятками років не можуть вирішити це питання, чи підуть вони масово в цей центр, чи зможуть їм настільки швидко допомогти, якось цьому панові? Я трошки не зрозумів, що відбувається на цьому відео, тому що в повноваженнях президента по Конституції не прописано взагалі взаємодія з міністром юстиції для роботи його підзвітних, підконтрольних органів з метою прискорення їхньої діяльності. Це взагалі не завдання і не повноваження президента. Президент має відповідати за те, аби призначити по своїй квоті міністрів, тобто подати їх на розгляд Верховної Ради, і якщо вони втратили довіру чи не справляються своїми обов'язками, він має їх змінити. Але міністр юстиції, як відомо, не входить в склад тих міністрів, які є по квоті призначення президентом, бо там, як ми знаємо, міністр внутрішніх справ, міністр закордонних справ і міністр оборони, так. Тобто силовий блок. Так. В ситуації, скажімо, з цим випадком, ну, якщо всі громадян, які попали в ситуацію рейдерства, вистроїти під офісом президента для того, щоб він отак оперативно розглядав кожну справу кожного громадянина, то телефон у пана Малюська був би червоний. Це не тільки, мабуть, Малюська, а там, мабуть, відео. треба було і в Генеральну прокуратуру, і в прокуратуру міста, чи області, чи району, тобто хто за своєю підслідністю займається тими чи іншими злочинами, там, рейдерськими захопленнями, чи це там, наприклад, якісь фінансові афери, чи якісь афери в сфері реєстрації. Тобто там же ж невідомо, ну, які, скажімо так, призвели ці чинники до ситуації, хто за це безпосередньо відповідає. І чим займається прокуратура в цій ситуації? Ну, якби тоді цей центр підміняє функції прокуратури, яка б мала, я тут почув дві головні тези, справедливо і швидко. Так от, справедливо і швидко ми чекаємо від прокуратури покарання топ-злочинців, покарання топ-корупціонерів, які привели до цього рейдерства. А вже далі, відповідно, прокуратура мала б розглянути державне звинувачення всім цим рейдерським захопленням, і суди оперативно і швидко і справедливо мали б розглянути всю цю справу. А президент має займатися взагалі питаннями держави на глобальному напрямку. Тобто це має бути і міжнародні справи, це має бути питання війни і миру, це мають бути питання економіки, це мають бути питання ті, за які президент відповідає по Конституції за своїми повноваженнями. Бо якщо зараз президент буде ще керувати, наприклад, якимись там районними службами зайнятості, бо в країні велике безробіття, або районними центрами, наприклад, допомоги ветеранам, там малозабезпеченим громадянам, чи можливо там, я не знаю, районними центрами по роботі з пенсіонерами, бо вони, як відомо, на 1000 гривень вижити не можуть. І тут треба кого вже викликати? Там міністра соціальної політики, чи відповідно міністра економіки АПК, чи якого міністра, ну, треба на телефон викликати для того, щоб швидко і справедливо вирішити це питання. Ну, а це відео, до речі, яке воно має інформаційне спрямування? Ну, теж, воно ж з'явилося не випадково. Ну, не з'являються біля президента просто так камери, гарно все знімають, потім це все монтується і з реакціями, з усім. Знаєте, І з крупними планами, ну... Люди часто люблять робити видимість бурної діяльності, то я пам'ятаю, колись була така рекламна кампанія, вона працює. Так от тепер рекламна кампанія, він працює. Але люди не цю видимість діяльності хотіли б бачити. Люди хотіли б бачити, ну, принаймні, ті питання, які були озвучені на стадіоні, які люди задавали Зеленському, аби він задав питання попередньому президенту. І в тих питаннях, якщо ми пам'ятаємо, які він читав з листочка, може він за них забув, їх треба ще раз перечитати, то там на тих питаннях були написані досить серйозні питання, які, напевне, без президента точно не вирішаться. От питання рейдерського захоплення можливо було б вирішити прокуратурою без президента, щоб не відволікати його на ці, ну, такі, скажімо так, дрібні справи, якими займається
займаються прокурори, звинувачення, слідчі і суди. Знаєте, а можливо ці запитання все-таки колись поставлять знову, але вже Володимиру Зеленському, як президенту. Теж цікаво було почути від нього відповіді на ці запитання, тому що досить багато їх було. Давайте послухаємо ще одну думку. Отже, Сергій Доротич, голова Союзу захисту підприємництва, у нас на зв'язку. Вітаємо вас. Доброго здоров'я. Отже, у грудні міністр юстиції Малюська повідомляв, що епоха рейдерства завершена. Зараз не існує системного бізнесу, який заробляє кошти, займаючись рейдерством. Чи справді це так? І, можливо, на якихось конкретних прикладах життєвих могли б або підтвердити цей приклад, або ж навпаки спростувати. Будь ласка, пане Сергію. Ну, на жаль, хочу констатувати, що висловлювання цього очільника лише виказують його нерозуміння проблематики взагалі масштабів рейдерства в частині незаконних реєстраційних дій та махінацій у державних реєстрах. Ну, точно позиція недалекоглядна, він обмежується наведенням ладу тільки в державних реєстрів наш міністр і не розуміє сукупної проблематики. А проблематика полягає в тому, що існує відлагоджена схема, в якій задіяні і державні установи, і державні чиновники, блокується робота компанії через неконтрольовану заборгованість, використовуються правоохоронні органи для послаблення бізнесу, тиску на нього, дестабілізується робота найманими працівниками чи імплементованими групами наймані працівники. Використовується влада для знищення правового підґрунтя існування компанії. Ну, взагалі, державне рейдерство на сьогоднішній день тісно пов'язане з кримінальним рейдерством. Тому говорити про те, що якісь здобутки, є багато ажіотажу, є багато заяв. Однак уже з 1 січня відомі випадки, перші випадки знову рейдерського захоплення. Добре, що встигли поінформувати волонтерські організації власника, така компанія «Профтім», і в них вдалося уникнути рейдерства, відслідкували волонтерська організація зміну, незрозуміло, сумнівну зміну власника, і відбулося відповідне реагування. Однак системна проблема не подолана, тому що без системної реформи правоохоронної системи, судової системи побороти це буде вкрай важко. Ми сегментарно вирішуємо якісь питання в частині там реєстрів, однак тут же з'являється інша шпарина. Законодавство потребує більш жорсткого і однозначного регулювання, потребує законів прямої дії. Існуюча ситуація, коли приймається закон, не повністю відшліфований, а під нього ще приймається нормативка, яку важко проконтролювати. Ну, все це породжує ті факти, які наражають бізнес, наражають інвестиції на рейдерство. Дякуємо за коментар, пане Сергію. Сергій Доротич, голова Союзу захисту підприємництва, був з нами на зв'язку. Що ж, будемо рухатися далі, адже багато тем для обговорення. Отже, Рада відзвітувала про роботу за перші 2 сесії. Найбільше депутати підтримують законопроєкти, подані президентом. Із 51 ініціативи ухвалили 25, а відхилили всього 2. Загалом провели 59 засідань, тоді як парламент попереднього скликання за аналогічний період зібрався під склепінням 86 разів. Народні обранці підтримали 158 законів у цілому. У Комітеті виборців України кажуть, одна з головних проблем у роботі Ради – законодавчий спам. Адже депутати зареєстрували понад 1000 документів. Чи завжди кількість відповідає якості? Запитання можна поставити до багатьох, звичайно, процесів, які відбуваються в Україні. А ось щодо дійсно роботи Верховної Ради. Можна теж вже певною мірою оцінювати. Традиційно там дають певний час для того, щоб попрацювали. Така золота цифра – це 100 днів. Ми оцінювали і президентства 100 днів. Менше з тим, кількість законопроєктів і, власне, кількість уже законів чи не насторожує вас?
Ну, по-перше, насторожує те, що не почали з самого головного, не проаналізували стан законодавства, що саме потрібно змінити, в яких сферах і яким чином це зробити системно, а почали абсолютно швидко приймати закони. Причому найголовніше питання, ну і в мене, і в багатьох експертів, хто їм пише ці закони. Бо щоб з такою швидкістю їх приймати, спочатку потрібно їх написати, їх потрібно обговорити в комітетах, потрібно порадитися з профільними людьми, на життя, на чиє життя впливають ці законопроекти. А після того вже їх обговоривши з суспільними громадськими організаціями і суспільними групами, тоді можна вже виносити їх на розгляд в парламент. Коли це робиться буквально за кілька днів в турборежимі, так званому, це приводить до того, що ті закони, які прийняті, вони, по-перше, не регулюють системно накопичені попередниками проблеми, а по-друге, вони потребують вже подальших змін і внесень доповнень. Ну, наприклад, ми бачимо, як це почалося з земельною реформою, коли абсолютно ні звідки беруться просто шалені цифри, ну, якогось, скажімо так, активного розпродажу землі, і проти цього активно починають виступати всі фракції, крім «Слуги народу». Крім того, крім самих депутатів, селяни починають обурюватись, фермери на місцях, що вони ні сном, ні духом не знають про ті зміни, які їм готують, з ними ніхто навіть ні разу не порадився. А як оцінюєте роботу комітетів? Ну, фактично, комітет – це ось та кузня, де має гартуватися законопроєкт для того, аби винесений він був вже в сесійну залу. Ну, фактично, це має бути, ну, така майстерня законопроєктів. Як зараз, на вашу думку, функціонують комітети? Можливо, якісь особливо ви окремили? Ну, можна сказати, що... Увага прикута, даруйте, і щодо земельного питання, тут зрозуміло, і так само, що стосується там свободи слова. До речі, теж багато уваги до таких зібрань. Звичайно, в свободі слова там взагалі невідомі перипетії в трудовому законодавстві. Те, що приймав Кабінет міністрів перед Новим роком і зараз збирається приймати зміни до Трудового кодексу, взагалі відмінити Трудовий кодекс і прийняти закон про працю. Відповідно, земельне питання. Тобто, в всіх цих питаннях, звичайно, не вистачає або непомітна робота комітетів, та професійна, яку очікували громадяни, що новий парламент буде працювати по-новому. По-новому це означає, що враховувати думку громадян. Ми чули про референдуми, ми чули про те, що треба радитись з народом, що треба народу служити. Ну тут виходить, що слуга не народу, а слуга зовсім інших сил, які, відповідно, замовляють ці законопроекти. В цій ситуації, звичайно, робота комітетів мала бути тим стабілізуючим фактором перед винесенням законопроектів, які були всебічно розглянуті і підготовлені. Але не можна 4 тисячі поправок одним рішенням відхиляти. Це взагалі говорить про непрофесійність роботи. Такі комітети потрібно міняти керівництво і міняти їхній склад. Бо так комітети не можуть працювати в цивілізованому парламенті. Якщо, до речі, згадувати і про саму атмосферу в залі, пригадайте, коли активно обговорювали, а як будуть сидіти депутати, так? Коли там попереду лише «Слуга народу», всі обговорювали картинку. І те, що попереду «Слуга народу» дозволяє ще й гарно працювати і журналістам, і операторам, і фотокореспондентам, і щодо фіксації всіх скандалів. А вони не зменшуються. На вашу думку, все-таки, що суспільство продовжує сприймати те, чим займаються, про що переписуються, про що домовляються. Я думаю, бачили одне з останніх фото, де мова йшла про внуків. Я думаю, наші глядачі зрозуміли, про що ж там говорили, що і внукам прибарахлитися. Що і внукам вистачить. Так, ну в цій ситуації, якщо вже «Слуга народу», то він має бути під пильним контролем засобів масової інформації. Це не приватна особа, це не який-небудь заробітчанин, який прийшов на наших з вами податках заробляти шалені надприбутки, як в бізнесі, і ще отримати премію втричі вищу, ніж заробітна плата. Це людина, яка має бути під постійним прицілом відеокамер, особливо під час роботи в парламенті. Причому не тільки в сесійній залі, а під час роботи в комітеті,
комітеті, під час роботи з виборцями, під час роботи на округах, під час звернень громадян. Ці всі, скажімо так, от їхні професійні дії мають фіксуватися. Або непрофесійні дії, які мають тягнути за собою втрату мандату. Для цього, скажімо так, мають бути, як правило, 3 критерії оцінки. Має бути політична оцінка, має бути економічна оцінка і має бути правова оцінка, тобто або кримінальна в випадках, якщо, наприклад, є порушення кримінального законодавства. В цій ситуації ми бачимо, що ці оцінки суспільство потроху починає робити шляхом оцінки рейтингу довіри до парламенту, до президента, до правоохоронних органів. Ми бачимо там от десь 10% всього поки що довіряє правоохоронцям. Це з глядачів вашого каналу. А мені здається, що якщо вийти от на вулиці і поговорити з людьми в селах, де вони, наприклад, там поліцію бачать тільки на великі свята або на надзвичайно резонансні вбивства, то в цій ситуації про довіру до парламенту можна говорити тоді, коли в громадян запитати, а як же працює їхній депутат від їхнього округу чи від тої партії, за яку вони ставили галочку один раз на виборах. Вибори – це не один раз ходити на 4-5 років і проголосувати. Це питання цілісного процесу від моменту висунення кандидата до моменту завершення його каденції. І якщо в громадян немає можливості поміняти цей парламент, це означає, що ми просто системно по 5 років втрачаємо на те, що непрофесійні люди просто втрачають наш час життя. Ну що ж, ми часу гаяти не будемо і обговоримо ще одну тему. Українська делегація в ПАРЄ стежитиме, щоб Росія не використала трибуну асамблеї для поширення фейків і пропаганди. Про це на своїй сторінці у Фейсбуку зазначила очільниця української групи Єлизавета Ясько. Зокрема, вона написала: реагуватимуть на всі спроби зміни статусу окупованих територій. Ми продовжимо працювати з позитивним порядком денним разом з партнерами, друзями та однодумцями. Наша мета незмінна – відновлення авторитету Ради Європи, зміцнення прав людини, демократії та верховенства права. Втім, ПАРЄ сама псує свою репутацію. Вчора делегати підтвердили повноваження росіян, незважаючи на те, що Росія не виконала резолюції після анексії Криму і окупації Донбасу. За повноваження країни-агресорки проголосували 96 депутатів, 44 висловилися проти. Нагадаю, раніше віце-президентом ПАРЄ обрали росіянина Павла Толстого. Але українська делегація змогла докласти ложку дьогтю в таке повернення росіян у Страсбурзі. До останньої резолюції додали пункти про анексію Криму з боку Росії, а також чіткі посилання на постанови, які повинна виконати РФ. Повідомила українська делегатка Євгенія Кравчук. За її словами, Україна й далі боротиметься в сесійній залі за підтримку колег з держав Балтії і тих, хто підтримує європейські цінності щодо непорушності кордонів та суверенітету. Пане Руслане, як ви, до речі, оцінили роботу нової української делегації, оновленої? Ми щойно говорили про парламент. Це ж теж народні депутати, представники парламенту, різних, звичайно, політичних сил. Але більшість слуги народу. Так. І в цій ситуації, звичайно, повернення Росії в ПАРЄ, обрання віце-спікера Російської Держдуми віце-спікером ПАРЄ, відповідно, його заяви на телебачення, що вони слухають тільки російське законодавство і Крим повернувся в склад Росії, цілком, так би мовити, за російськими законами. В цій ситуації якось знищується взагалі система міжнародного порядку і міжнародного права і безпеки, коли ми говоримо про те, що в одній організації засідають агресори і жертви агресії. В цій ситуації інші країни в Європі, які, наприклад, зазнавали агресії, навіть якихось там 70 років тому, вони просто призабули за кілька поколінь, що таке, наприклад, розчленування Чехії, що таке розчленування Польщі. Поляки просто пам'ятають, вони активно не дають забути Росії справжньої історії Другої світової війни. Прибалтика пам'ятає. Тому ряд країн, які мають історичну пам'ять, вони виступили саме з активними заявами стосовно того, чи можна взагалі вводити Росію в склад ПАРЄ. Але, як ми бачимо, внески, які мала заплатити Російська Федерація, і багато закликів до діалогу з Росією, вони привели в ПАРЄ російську делегацію знову, і навіть до обрання в керівні органи. В цій ситуації, звичайно, нашій делегації є багато роботи для того, щоб все ж таки зробити Європу
Європу більш відповідною міжнародному праву і нагадати все ж таки ті принципи і канони, які записані в міжнародних договорах. ПАРЄ, власне, майданчик дійсно для, якщо пригадати його історію, так, ну і створений для того, аби відстоювати верховенство права, права людини. Знову ж таки, ви згадали, ми згадували так за резолюції щодо анексії Криму, війни на Донбасі. Ну, тобто, що сама організація ПАРЄ нівелює ті засади, на яких вона створювалася? Ну, фактично відбувається не тільки гібридна війна на сході і півдні України, а відбувається ще і гібридна анексія європейських цінностей в самому Страсбургу. Тому що, якщо говоримо про справжні ті цінності, на яких будувалася ПАРЄ, то це явно не угода агресору стосовно анексій. Бо дивно було б, наприклад, якби французи погодились, ну, наприклад, з анексією якогось французького міста Російською Федерацією, і при цьому спокійно засідали в своєму Страсбургу, розказуючи про те, що ну нехай вони тут теж побудуть, бо нам треба налагодити політичний діалог з представниками парламенту тої країни, яка анексувала наші французькі міста. Українці на це погодились, тому що фактично засідають з обраними депутатами від Криму, які обрані до російського парламенту і тепер представлені в російській делегації з метою, так би мовити, представлення позиції російського парламенту для діалогу з європейськими парламентарями. Ну, а на вашу думку, правильно, що українська делегація повернулася все-таки і продовжує свою роботу в ПАРЄ? Чи, можливо, варто було не повертатись? Мені здається, що всі майданчики треба використовувати для діалогу. Єдине, що якими методами доводити свою правоту і все ж таки принципи міжнародного права, тут треба думати саме українські делегації. Тому що просто нагадувати і показувати, що ось ті чи інші принципи порушені, зараз ми бачимо, це не працює. І навіть мова може йти про те, що санкції з Росії можуть бути зняті з боку Європи. Це найгірший результат от такого, скажімо так, угодовництва і такої діяльності по налагодженню європейсько-російського діалогу. Ну, але ж переважна більшість роботи наших представників українських в ПАРЄ має бути ж не особливо під камери, тому що деколи ми бачимо, які знімають там на телефони і просто спілкування з журналістами, але ж більша частина роботи має бути якраз з представниками парламентів інших держав. Ну, фактично мають відбуватися такі кулуарні зустрічі тет-а-тет, адже і теж, ну, якщо, нагадаю, скільки, 96 депутатів так проголосували за повноваження країни-агресорки. Величезна кількість людей. Можливо, частина з них там перебуває в певній інформаційній омані. Хтось, можливо, зваблений якимись матеріальними цінностями. Просто можна припустити. І як таких людей переконувати? Ну, в цій ситуації, звичайно, українська дипломатія – це явне недопрацювання для того, що треба подивитися, представники яких країн саме голосують. Саме українські посольства там, українські МЗС, українські парламентарі, які активніше мали працювати з парламентарями тих країн, вони, звичайно, не доносять ту інформацію, яка потрібна для прийняття рішень тими парламентарями стосовно тих чи інших рішень, чи тих чи інших голосувань. Звичайно, робота в ПАРЄ – це робота з депутатами тих парламентів, які саме можуть бути потенційними партнерами України. Хоча мені здається, що в Європі всі країни мають розуміти цінності міжнародного права і цінності непорушності всіх кордонів членів Європейського Союзу. Ви згадали про гроші. Ми теж додамо інформацію, що стосується них і ПАРЄ. Отже, одним із аргументів, чому Росія має повернутися до ПАРЄ, автор резолюції Тіні Кокс назвав сплату всіх членських внесків. Нині борг Росії за попередні роки близько 55 мільйонів євро, хоча за 2018-й агресорка внесла 33 мільйони. Наприклад, Велика Британія, яка вчора проголосувала проти російського повернення, платить всього на півмільйона менше. Лідером вливань до ПАРЄ залишається Франція, яка щоразу відраховує близько 38 мільйонів. Наша країна, приміром, переказує значно менше коштів – близько 4 мільйонів. Загалом бюджет парламентської асамблеї становить близько 437 мільйонів євро.
погоджуючись брати гроші у Росії, одночасно перепогоджуються на те, що Росія може взагалі не виконувати вказівки, взагалі плювати на санкції. І, можливо, Рада Європи і ті депутати, які проголосували за повернення Росії, пояснюють себе, що таким чином вони навпаки долучають Росію до європейського проєкту. Насправді відбувається те, що Європа долучається до російського проєкту. Ось таку думку Наталя Іщенко висловила в нашому етері, експертка з міжнародних питань. Фінансова складова, як виявляється, для ПАРЄ має величезне значення. Чи могли б ви пояснити, до речі, від чого залежать ось ці суми? Україна всього 4 мільйони євро. Ну, зрозуміло, якщо б України не було, ну, особливо кошторис ПАРЄ не дуже втратив би. Але, ну, звичайно, коли не було Росії, то не було величезної частини. То, виявляється, ось ці цінності і стандарти, і фундамент ПАРЄ, на якому все розпочиналося, ну, фактично продається, якщо є гроші. Як бачимо, що цінностями можна поступитися тільки через те, що не вистачає коштів для фінансування власного заможного європейського життя. Тому що, щоб працював, по суті, цей орган, він розраховував на бюджети тих країн, які мають бути основними платниками. Як ми бачимо, Росія організаторами ПАРЄ відноситься до тих платників, які вносять суттєву частину до цього бюджету. Україна справді 4 мільйони в порівнянні з 33 досить несуттєвий внесок. І, звичайно, як ми чули основним аргументом, прикриваючись, скажімо так, потребою діалогу, звичайно, основним аргументом було все ж таки отримання коштів внесків від Росії. І, відповідно, наскільки я зараз знаю, вони ще не в повному обсязі ще й внесені. Тому ПАРЄ сподівається на отримання коштів від Росії. ПАРЄ сподівається, що шляхом діалогу їм вдасться виправляти російські цінності, але мені здається, що при голосуванні за російські резолюції якраз будуть виправлятися цінності Ради Європи і Парламентської асамблеї, на яких вони були створені і на які вони зараз закривають очі. Ось, фактично зараз ПАРЄ – це такий політичний майданчик, де, маючи вплив, маючи, ну, давайте зупинимося на впливі, можна вирішувати економічні і геополітичні справи? Ну, виходить, що як таких геополітичних справ ПАРЄ не приймає, тому що... Ні, не приймає, але там можна повпливати, умовно кажучи, на представників різних парламентів, які можуть повпливати на рішення вже власної країни і таким чином вийти. Так, ну, діалог між представниками парламентів, спільне формування думки для цих парламентів, які в подальшому працюють в своїх країнах, бо ми ж розуміємо, що делегації з'їжджаються на сесії, вони відпрацювали і далі вже ті резолюції вони понесли в свої парламенти. І якщо, наприклад, російська дипломатія працює набагато швидше, ефективніше і найголовніше цілеспрямованіше для формування підтримки своїх позицій, то ці парламентарі привозять в свої країни ті чи інші російські тези, які в подальшому можуть бути прийняті ними для своєї роботи. В цій ситуації, звичайно, Україна активно програє свої позиції, і недопрацювання нашої дипломатії на зовнішній арені, воно дає саме отаку втрату європейської підтримки в парламентах багатьох країн. Руслан, дякую за участь в нашому етері, за аналіз запропонованих тем. Хочу нагадати нашим глядачам, теж долучайтеся, голосуйте, відповідайте на запитання дня. Ви довіряєте поліції? Якщо так, 0800 500 411, якщо ні, набирайте 0800 500 422. Підсумки голосування у програмі «Повечір'я» 19:20. Нагадаю, що гостем цієї етерної години був Руслан Синельников, політичний експерт. Далі новини на 4-му. І моя колега Анна Тішкус вже готова розповісти, про що йтиметься. Аню, тобі слово. Дякую, Владислав. У цій годині розповім про пожежу у Перській затоці.